На чому заробляють об'єднані територіальні громади? Будемо з'ясовувати нині у темі дня. Наживо для вас працюють у студії ведуча Олена Кимінеш. На мову жестів перекладає Ольга Рибак. Вітаємо всіх. І з нами у студії голова Нарковецької об'єднаної тергромади Любов Гула і радник з питань регіонального розвитку Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Катерина Савчук. Добрий вечір. Вітаю. Шановні глядачі, ми працюємо в прямому ефірі. Долучайтесь до розмови. Отож, за оцінкою фінансової спроможності об'єднаних тергромад, а її склали в Центральному офісі реформ при Мінрегіоні, серед тих, що у Хмельницькій області Ростошанська займає найкращу позицію з показником 6661 гривню власних доходів на одного жителя. Пані Катерино, завдяки чому такий показник? Ну, найголовніших два показника – це вигідне географічне розташування, тому що Росошанська громада знаходиться поблизу обласного центру. Ну, і по-друге, звичайно, це те, що в громаді зареєстровані підприємці, працює бізнес. Тобто це економічний потенціал, економічний розвиток громади. Це найбільш і найвагоміший показник успіху будь-якої громади. Там, де працює бізнес, там найуспішніша громада. Ну, бізнес працює, знову ж таки, через те, що близько до Хмельницького. І це підприємства хмельницькі в основному, так? Так. А в Неркевицькій тергромаді 3561 гривня власних доходів на одного жителя. Це на 3 тисячі менше, ніж у Ростошанській, але на 2 тисячі більше, ніж, до прикладу, у Китайгородській об'єднаній тергромаді. Хто ваші основні бюджетоутворювачі? Так, як Росошанська громада, їхнє преимущество, можна сказати, те, що знаходиться близько до обласного центру, то нас навпаки, ми знаходимося посередині між районним центром та обласним центром. Але в нас є бюджетоутворююче наше підприємство – це Неркевицький цукровий завод. До прикладу, хочу сказати, що за січень місяць поступили в них ПДФО тільки 500 тисяч від нашого Неркевицького цукрового заводу. Це дуже великі надходження. Звичайно, що це не вистачає нам на все, що ми хочемо зробити, але ми надіємося на то, сподіваємося, що ми будемо далі розвиватися, що ми не будемо тільки на Неркевицькому цукровому заводі зупинятися, що у нас буде відкриватися нові підприємства, і з часом ми станемо самодостатньою громадою. І два тижні тому ви відкрили комунальну хлібопекарню. Наші колеги з бюро новин були там у день відкриття. Давайте подивимось сюжет і продовжимо розмову. Так, звичайно. У приміщенні колишньої школи в Наркевичах, котре 5 років стояло пусткою, запрацювала комунальна пекарня. 350 тисяч гривень гранту Європейського Союзу та стільки ж з місцевого бюджету громада використала на закупівлю обладнання. Кошти на ремонт приміщення виділив державний бюджет. Державні кошти, які були виділені на розвиток інфраструктури, 250 тисяч на ремонт цього приміщення. Ми його зробили, і от самі бачите, що вже от сьогодні у нас проходить гарна випічка нашого хліба. Ми плануємо хліб в першу чергу подавати на наші дитячі садочки і на школи. Також на наші торгові точки, на перспективу, якщо в нас буде користуватися попитом, будемо подавати на всі ближайші села, і, я думаю, і обласний центр теж відкриємо свій ларьок. Нині у пекарні працюють 5 людей. Щодня тут вироблятимуть до 6 сотень буханців хліба і булочок. Громада буде отримувати свій хліб, свіжий, гарячий, щоденно. Трошки нижча собівартість буде, бо вже на транспортні такі далекі затрати, що не треба возити з Хмельницька чи з Волочиська хліб. Створена у серпні 2015-го, нині Наркевицька громада об'єднує 16 сіл, в яких мешкають майже 7 тисяч людей. Жителька Юхимовець Любов Кисіль каже, купуватиме хліб, як тільки він з'явиться у продажу. Привозний хліб? Привозний. Хмельницький, до речі, хлібопекарня дуже хороша і хліб смачний, хмельницький. Побачимо, який буде тут. Гарна подія для нашого села, тому що от пустує таке велике здання цієї школи, воно розвалюється. І якби ще щось відкривали. Буханець хліба з комунальної пекарні мешканцям громади продаватимуть за 8 гривень. В області ж ціна в середньому на 2 гривні вища. Пані Любове, чому саме хлібопекарню вирішили відкрити? Ви знаєте, нас всі села, які знаходяться навколо нашої громади, там майже половина позакривалося шкіл. Приміщення пустують і зовсім людей немає робочих місць. Ми розпочали з нашої Хмельницької школи. Ви не уявляєте, я в цій школі навчалася. Це двохповерхове, дуже гарне приміщення. І коли дивиться, коли це приміщення повністю розвалюється, що там, я кажу, ну, душа болить, бо я там навчалася в цій школі.
Але ми частину школи зараз взяли під хлібопекарню, ми будемо другу частину школи будемо здавати в оренду, щоб люди бачили, що громада розвивається, що створюється дійсно нові робочі місця. І ми не зупиняться тільки на нашій школі, тому що, я думаю, у нас є така частина нашої громади, я думаю, маю право це сказати, там, де немає зовсім робочих місць. Це Чернява, Глядки, Пахутинці, Шмирки, Личівка, Новолін з цієї сторони, люди дуже багато тримають худоби. І ми на перспективу також плануємо, ми не знаємо, чи до нас зайде такий інвестор, щоб на цій частині громади відкрити нас молочний кооператив. Ми зараз над ними пишемо проєкт, виділили земель, маємо земельну ділянку під цей молочний кооператив. Провели там водогін в цьому населеному пункті. Дитячий садочок ремонтуємо під перспективу того, щоб все ж туди хтось зайде, і там будуть створені нові робочі місця, і це молочне виробництво почне спрацювати в громаді. Ви зауважили, що по селах багато шкіл залишилось порожніми. Так. Які плани у вас, чи є вже плани у вас на ті школи? Що там можна робити? Ви знаєте, почнемо поступово, бо якщо зразу все обіймемо, то ми нічого не зробимо. Почнемо поступово. Сьогодні хлібопекарня. Якщо вдасться, наголошую, молочний кооператив, і далі будемо бачити. Розумієте, ті села, які знаходяться навколо Наркевич, вони мають робочі місця. А ці, які вже віддалені трохи, і люди просто не мають за що виживати. І вони виживають завдяки тільки цій худобі. А от пройшло вже 2 тижні, як відкрили хлібопекарню. Які результати вже є, які враження у людей? Вже просто зараз вивчаємо свої помилки, свої плюси, свої мінуси. Ми дивимося вже, що нам потрібно людей запускати в нічну зміну. Тому що от, коли випічка йде в один день, а продаж йде на другий день, ми вже бачимо, що продукція не зовсім виходить свіжа. І ми плануємо, пройде тиждень-два, ми вже навчимося, як правильно, як для нас буде продуктивніше, як краще, і щоб ми вчимося на своїх помилках, можна сказати. А зараз споживають продукцію тільки в Наркевицькій ОТГ? Ще не пробуєте? Ні, ще не пробуємо. Зараз споживає продукція Наркевицька ОТГ. Наші, в основному, це ми зараз почали подавати на наші школи, садочки. Ну, далі на перспективу, яка будемо розвиватися, будемо. Пані Катерино, а чи є подібні проекти в інших громадах? Ну, мені взагалі приємно, що ми сьогодні з пані Любов якраз тут зустрілися, тому що я в попередньому проєкті, коли працювала, я є менеджером, була менеджером проєкту, в рамках якого якраз і Наркевицька об'єднана територіальна громада отримала це обладнання. Насправді, члени оцінювальної комісії оцінили цей проєкт як один із найкращих, тобто він отримав найвищі бали. І всі з нетерпінням очікували, коли ж він впровадиться, тому що є 2 складових успіху. По-перше, це створення робочих місць, і по-друге, це самоокупність проєкту. Тобто в перспективі це проєкт, якому підприємство буде заробляти кошти на власне утримання. Тобто воно не буде тільки отримувати кошти з бюджету, але й буде приносити доходи в громаду. Крім того, навіть ті люди, які будуть працювати і отримувати заробітну плату, все одно ж таки ПДФО буде залишатися в громаді. Тобто це такий великий, цікавий, з економічним розрахунком проєкт. І він є розвитковим. І сьогодні, насправді, розвиткових проєктів дуже не вистачає. Про це говорять на усіх нарадах в Мінрегіонбуді, про це говорять усі міжнародні донори, тому що є багато інфраструктурних проєктів, але немає розвиткових, яких якраз і створюють робочі місця, завдяки яким люди залишаються жити в громадах і завдяки яким громади заробляють кошти. А от якраз про це ми продовжимо, але якраз про це, що якими повинні бути проекти, говорив директор Центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Він був у темі дня 2 місяці тому. Давайте послухаємо. Він окреслив, якими мають бути. І продовжимо розмову. Прошу, Сергій Яцковський. Ми, наприклад, і обласна адміністрація, обласна рада постійно наголошують на всіх зустрічах з ОТГ. Ви повинні вкладати кошти в розвиток територій. Не просто фізичне латання дірок в інфраструктурі. Да, вони є. Але проекти мають бути такі, які би приносили в подальшому якийсь дохід громаді. І дохід – це не ми не будуємо бізнес. Мова йде про енергозбереження. Якщо ми сьогодні утеплюємо велику школу, міняємо дах, вікна, але комплексний підхід, а не так, як дехто, що тільки фасад, а кришу забув вікна поміняти, або ще якісь інші речі.
ми маємо економію по енергоносіях. І ця економія буде всі наступні роки давати додатковий плюс громаді. Мова ж не йде про те, що громада вклала гроші в то, що вона заробить. Громада не займається бізнесом, але вона повинна вкладати гроші в розвиток. Якщо є 3 кілометри дороги, через які не можуть проїхати ні автобус, ні шкільний, ні люди, ні перевізники, то зробивши цих 3 кілометри, у нас є простий приклад. Волочиська ОТГ 7 кілометрів, здається, дороги перемонтувала до одного із населених пунктів, через який йшов шкільний автобус. І ви знаєте, будинки в цьому населеному пункті за півроку подорожчали вдвічі. А що, дуже просто, 7 кілометрів до Волочиська. Для чого жити в місті, якщо 7 кілометрів по хорошій дорозі я купляю хату в селі? Пані Катерино, чи спостерігається зараз тенденція до написання проєктів розвиткових? На жаль, не вистачає знань і не вистачає в проєктах саме от фінансової складової, фінансових розрахунків. Минулого року проєкт «Добре» проводив конференцію спеціально присвячену спілкуванню громад і інвесторів щодо розвитку інвестицій, залучення інвесторів. Спеціально громади декількох областей, на жаль, туди не входить Хмельниччина в реалізацію цього проєкту, підготували, скажімо так, інвестиційні проєкти. І всі експерти зауважили, що проекти мають соціальний ефект, вони не мають інвестиційного. Тобто будь-який інвестор зацікавлений в отриманні власного прибутку. І це вже не секрет. І в більшості проектів не вистачає от саме якраз фінансових прорахунків. Що це принесе громаді? Через скільки буде самоокупний цей проект? Тобто паралельно з соціальними проектами, соціальна інфраструктура має розвиватися такі підприємницькі ініціативи. Тобто не обов'язково сама громада і орган місцевого самоврядування має заснувати якісь підприємства. Мають навчитися створювати умови для бізнесу. Тому що сьогодні це одна із проблем, тому що як управляти, як спілкуватися з бізнесом, як управляти податками, які створювати умови привабливі для будь-якого інвестора. Крім зовнішніх інвесторів, є багато внутрішніх інвесторів, але, на жаль, ми не знаємо, як з ними спілкуватися, як активізувати. Це так само і питання комунікації взагалі органів місцевого самоврядування із населенням, із інвесторами, із бізнесом. В Центрі розвитку місцевого самоврядування ми зараз якраз працюємо над розвитком стратегії і над розвитком проєктів, над написанням проєктів. І найголовніша річ, про яку я завжди говорю на будь-яких тренінгах, семінарах, коли ви пишете проєкт, коли розробляєте, коли пишете стратегію, залучайте максимально більшу кількість населення. Населення і бізнес. Тобто абсолютно різні категорії населення. Тому що часто проекти збираються, голова громади роздав завдання, визначили одну якусь людину, яка пише ці проекти, причому проекти пише абсолютно різних напрямків, різних тематик, і ця людина завантажена. Якщо говорити про розробку і написання проєктів, то проєктів дуже багато і дуже великий фінансовий ресурс, який Україна не встигає охоплювати. Тому що мало ідей, мало розвиткових ідей і мало подається проєктів. Особливо Хмельниччина в цьому, на мій погляд, досить таки пасивна. Тому що, коли дивишся і читаєш різноманітні конкурси, на жаль, багато ресурсів залишається поза Хмельниччиною. І найголовніше завдання в громадах – це от створити таких проєктних менеджерів, які б заряджали своїми ідеями, які б розуміли, які б знали, як писати. Тому що в когось одна ідея, в когось інша ідея. І коли оце об'єднуються ресурси, тоді становиться цікаво і народжуються різні ідеї. Так, я зараз працюю в Солоп'ківецькій громаді. Насправді, це громада, яка, скажімо так, мене активізувала. Коли я приїхала на робочу зустріч, мене просто запросили до школи, де зібралися учні. І ми, скажімо, на початку навіть не знали ні я, ні учні, про що говорити. Але тематика і якби мета була розвиток проєктного менеджменту. Ми почали діалог, і наприкінці, коли діти вже почали мені задавати про проєкти про енергозбереження, про екологічні проєкти. Тобто, насправді, в дітей є дуже багато ідей. Вони вміють їх обґрунтовувати. І це великий ресурс для громади, тому що от якраз такі ідеї, такі проєкти, вони можуть стати помічниками голів громад для того, щоб їх залучати такі кошти.
Пані Любове, ви відчуваєте брак от проектних менеджерів? Чи ви вже їх знаходите? Як ви цю команду формуєте? Я хочу сказати, що ми нещодавно були в Києві. І дійсно нас привели нам таке, можна сказати, навчання. І я приїхала з Києва, я збирала весь колектив і кажу: дівчата, нам потрібно знайти дуже гарного проектного менеджера. І, звичайно, за місяць він себе не покаже в роботі, але пройде півроку, рік, це така людина, яку дійсно потрібно посадити на проекти, які буде сидіти на тих інвестиційних навіть проектах, щоб ми бачили його результат роботи. Я думаю, ми знайдемо таку молоду, це обов'язково, я так розумію, я собі так розумію, що це має бути обов'язково молода людина, яка тільки що закінчила інститут, яка гарно володіє комп'ютером. І я думаю, що пройде місяць-два, ми таку людину собі в громаду знайдемо. Ну, я би вам порадила все ж таки не наймати і шукати одну людину, тому що людина розвивається, і це природньо. Коли людина розвивається в якомусь напрямку, вона в певний час може перейти на іншу, там, в іншу громаду, скажімо, на інший щабель, да, розвитку свого. Тобто ці от такі родзинки, такі ягідки в ваших громадах, таких проєктних менеджерів, треба постійно шукати і просто їх розвивати і виховувати. А важливо їх шукати серед своїх? От серед людей, які живуть на території? Обов'язково, да, має бути серед своїх. То, що той, хто прийде на зі сторони, він хоче піти на сторону. А ця людина, яка проживає іменно в тому населеному пункті, в першу чергу буде переживати цей населений пункт. Де хотіть, щоб той населений пункт розвивався всього-навсього. І я думаю, іменно ці люди мають знаходитися в громаді. Я підтримую вашу думку, тому що людина, яка живе в цій громаді, вона зацікавлена найбільше. Кожного дня бачить, які проблеми, які ідеї потрібно втілювати в цій громаді. Зараз дуже є багато експертів, які готові приїхати і за певну там фінансову винагороду допомогти в розробці проєктів. Але потім постає питання, як його реалізувати. Тому що якщо ви його не писали, якщо ви не знаєте, про що він, дуже важко потім його виконати і досягти тих результатів, які ви самі хотіли. Ми, як Центр розвитку місцевого самоврядування, готові допомагати в написанні проєктів, консультаціях. І не тільки об'єднаним територіальним громадам, тому що у об'єднаних територіальних громад є дуже багато партнерів і структурні підрозділи облдержадміністрації, і ми працюємо із бібліотеками, і школами, абсолютно, тому що проекти – це командна робота. Це, і я ж кажу, настільки багато фінансового ресурсу, тому ми не конкуренти в цьому питанні. І тільки завдяки партнерству ми зможемо досягти більших ресурсів, більших успіхів і залучити більше ресурсів. Мається на увазі, що це має бути просто командна робота. Просто командна робота. І ще мені хотілося б в громаді знайти таких людей, які прийшли б не тільки заробити, а які дійсно хотіли б щось зробити для громади. І це таких людей можна знайти іменно в себе в громаді, не десь сторони, іменно в себе в центрі громади. Яких помилок, пані Катерина, припускаються здебільшого в громадах, коли пишуть проекти? Ми розуміємо, що це люди тільки навчаються писати, але от основна помилка, можливо, є якась притаманна для багатьох. Ну, основна помилка – це те, що не читають правила грантових конкурсів. Uh-huh. Або читають їх через стрічку, як я так люблю казати. Тобто ви маєте прочитати всі правила і дотриматись чітко тих інструкцій, які викладені в заявці. Насправді написати заявку не так складно. Складніше опрацювати ідеї і зрозуміти, що ви хочете отримати в результаті. Не нову відремонтовану будівлю, а що ви будете робити в цій будівлі. Тобто головне – зрозуміти, в чому проблема є в цій громаді і як ви її можете вирішити, яких результатів ви хочете досягти. Наскільки ви пропрацюєте цей аналіз, настільки вдало ви його напишете. Тому що написання проєкту – це вже чисто технічна робота. І ну, її можна навчитися. Але от продумати ідею і зрозуміти, що ви хочете змінити, яких результатів досягти – це найскладніше і найболючіше. І насправді не в громадах я для себе також поки що не розумію, як от побудувати цю роботу. Є дуже багато грантів, є основні сайти, на яких вони публікуються, але питання моніторингу цих грантів все-таки в громадах поки що такому, на слабкому рівні. Тобто, ну, я для себе вже розробила якийсь там певний календар, але я бачу, що цим інструментом також не користуються. Тобто, ну, для мене це питання, як от, якби активізувати цю роботу, чи, можливо, хтось підкаже, в когось є якісь рецепти, буде цікаво. Пропоную зазирнути ще в одну громаду. Мій колега Михайло Жила довідався, за рахунок чого формують бюджет у Чемеровецькій громаді. Давайте подивимося і зробимо висновок, чи правильну ставку там роблять. Бюджет Чемеровецької об'єднаної територіальної громади у порівнянні з минулим роком зріс у 5 разів.
Децентралізація дала поштовх до децентралізації і фінансової. Бюджети об'єднаних територіальних громад, вони безумовно збільшились. До об'єднання бюджет всіх наших 18 сільських рад і Чемеровецької селищної ради, бо 19 одиниць адміністративних, так, війшло 34 населених пункти, бюджет становив 28 мільйонів. 28 мільйонів, і ми говоримо про 150. Цього року ми вже приймали бюджет, на початку року 125 мільйонів. Одним з напрямків наповнення бюджету є залучення коштів, установ і організацій, котрі працюють на території об'єднаної територіальної громади. Фонди, різні гранти, в яких ми приймали участь, в тому числі ми ЦНАП відкрили, наприклад, за рахунок ЮЛІДу і за рахунок грантових коштів, які на сьогоднішній день на першому поверсі знаходиться ЦНАП. Ми техніку в комунальне підприємство купили за грантові кошти. Десь профінансувала Німеччина, десь Данія. Ну, але в цих грантах треба приймати участь. Писати, розробляти програми. Центр надання адміністративних послуг створений у нас за підтримки програми ЮЛІДу. Це є європейська така, скажімо, програма розвитку органів місцевого самоврядування, де це за кошти їхні, скажімо, було зроблено ремонти, облаштовано меблями, комп'ютерною технікою. На місцевому рівні Чемеровецька об'єднана територіальна громада має три основні наповнюючі бюджету, кожен з яких дає третину податків. Ми є сільськогосподарський район. У нас в основному є земельний податок і єдиний податок. Це є основні наповнення бюджету. Ну і безумовно, в нас велике підприємство, це є солодовий наш завод «Оболонь», який є теж основним сплатником податків. Але в основному податок з доходів фізичних осіб, з тих людей, які працюють і сплачуються податки, це теж основна частка. Тобто земельний податок з доходів фізичних осіб і податки з підприємств, що зареєстровані. Додам, що власні доходи на одного жителя у цій громаді становили 2576 гривень. Пані Катерино, як ви оцінюєте активність Чемеровецької громади у плані реалізації проєктів? Минулого року Чемеровецька громада, незважаючи на те, що вона була молода, але вони розробили проєкт, один із складних проєктів на конкурси Європейського Союзу, тому що конкурси Європейського Союзу вважаються технічно складними, тому що там складна заявка. І вони минулого року не побоялися, зареєструвалися в онлайн-системі і написали проєкт якраз економічний, по економічному потенціалу. На жаль, вони не пройшли, але разом з тим вони не опустили руки. Крім того, так же само, як і Наркевицька об'єднана територіальна громада, вони виграли грант в рамках проєкту створення сучасної моделі управління регіональним розвитком ринку праці в Хмельницькій області на придбання комунальної техніки. Так само цей проєкт мав економічне підґрунтя, тому що завдяки цьому обладнанню вони так само надають послуги населенні і платні послуги, тобто отримують дохід в бюджет. Крім того, вони виграли Центр надання адміністративних послуг, грант на його створення. Тобто поступово рухаються і залучають нас, ми надаємо консультації, проводимо тренінги. Минулому році я так само на базі Чемеровецької об'єднаної територіальної громади двічі проводила тренінги для громади щодо проєктного менеджменту. Тобто працюють в цьому напрямку. Ще хочеться згадати про одну громаду – Китай-Городську. Там, власне, доходи на одного жителя ледь більше за 1000 гривень. Тим не менше, там є дуже цікава гора, унікальні краєвиди, і місцеві жителі зазначають, що мінеральні джерела також є. От, шукаючи шляхи заробітку, в цій громаді варто звернути увагу на свої природні ресурси? Можливо, в цьому потенціал цієї громади? Звичайно, ті громади, в яких є поки що там низький рівень доходів, звичайно, потрібно розвивати якийсь бізнес, використовуючи свій власний потенціал. Китайгородська громада має всі потенціал для створення туристичного розвитку, для створення якихось туристичних продуктів. Але в цьому питанні має працювати не тільки одна громада. Я вважаю, що в питанні розвитку туризму, туристичних продуктів, тут мають об'єднуватись декілька громад, тому що
Туристу не цікаво приїхати лише в одну громаду там, на 2 години. Турист має мати якийсь певний маршрут, де б він зупинився, щоб подивився. І в цьому питанні якраз оці навколишні громади мають об'єднуватися в цьому питанні. А ці навколишні – це ті, що поблизу Дністра знаходяться, так? Так, звичайно, так. Крім того, всі громади мають бачити якусь концепцію туризму. Тобто, що вони використовують? Чи це природній потенціал, природні ресурси? Чи це якісь історичні місця? Тобто, ну, взагалі, для того, щоб розробити якісь туристичні продукти, має бути якась концепція цього розвитку туризму. І це може бути також ідеєю одного з проєктів. Тобто, розробити дорожню карту розвитку туризму, розвитку, там, наприклад, туристичного бізнесу в таких-то громадах. Крім того, це цікава тема, і Китайгородська громада може використати для проєктів міжмуніципального співробітництва. Вони так само можуть отримувати з державного бюджету кошти на розвиток проєкту міжмуніципального співробітництва, об'єднавшись з іншими громадами. І, до речі, в цьому місяці ми так плануємо виїзд в Китайгородську громаду безпосередньо попрацювати із проєктами на інфраструктурну субвенцію і на фонд регіонального розвитку, ну і, звичайно, проєкт міжнародної технічної допомоги. Я ще хочу сказати, от що збільшується власне надходження. Ми що зробили? Ми в першу чергу все провели інвентаризацію земель. Це дуже важливо, тому що в нас зона, у нас дуже гарні родючі землі, на дуже багато земель. І поки ми не наведемо ладу за землею, в нас ніколи не збільшиться настільки, як би ми хотіли, власне надходження. Легалізація заробітної плати, інвентаризація земель – це перший дохід нашої громади. Ще б хотілося поговорити про проекти з енергозбереження. Пані Катерино, де вони реалізовуються? Чи, можливо, десь вже є готові реалізовані? Де планується їх реалізовувати? Ну, взагалі, в громадах, коли розробляються будь-які інфраструктурні проекти, має бути врахований економічний ефект і енергозбереження. Є багато грантів, які спрямовані на енергозбереження. Тобто, ну, кожна громада зацікавлена в таких проектах, але, як ми бачили в сюжеті сьогоднішньому, найголовніше – це комплексний підхід. Якщо ви точково там міняєте вікна, але не робите будь-яких інших заходів енергозберігаючих. Тобто немає ефективності цього витрачання. Пані Любова, які перспективи щодо енергозбереження в Нарковецькій ОТГ? Ви знаєте, минулому році у нас було дуже багато засідань в обласній адміністрації по питанню енергозбереження. І я дуже заздрила міському голові Черниченку, коли вони дійсно розказували, на чому вони економлять і які вони проекти роблять. У нас, хочу сказати, по Нарковецькій ОТГ, до моменту створення ОТГ, у нас жоден спортзал не опалювався, у нас жоден будинок культури не опалювався. І зараз сказати, яке енергозбереження, що ми зробили, це неможливо порахувати. Просто ми до тієї пори, поки не було створено Нарковецьке ОТГ, ці приміщення просто не опалювалися, не отоплювалися. Зараз, на даний момент, ми вже приступили. У нас є в Нарковецьках гарний спортивний зал, який ми позаминулому році зробили опалення, де дітки, де майже 300 дітей мають змогу займатися спортом. Зараз, на даний момент, ми зараз зробили проєкт, подали його на ДФРР, ми, звичайно, там не пройшли по ДФРРу. Ми будемо думати, шукати інші джерела фінансування. Також наша Нарковецька опорна школа. Школа і спортзал, утеплення, дах, вікна, щоб зробити дійсно гарну, комфортну школу для такої кількості дітей. Це якраз один з тих проєктів, які ви називаєте розвитковими, так? А скажіть, будь ласка, стосовно водопроводів. Знаю, що в Дунаєвецькій ОТГ і в Старосинявській ОТГ провели досить багато, там десятки кілометрів водопроводів. Теж можна вважати цей проєкт розвитковим чи ні? Ну, взагалі, це питання життєзабезпечення, життєдіяльності громади. Тут не можна сказати, розвитковий він. Це забезпечення базових потреб мешканців. Без цього не буде розвитку, скажімо так. Забезпечення базових потреб – це, напевно, найпріоритетніше. І, ну, тобто, не можна сказати, що головне. Тому що воно має йти поруч, в комплексі. І, звичайно, якщо немає водопроводу, то про залучення інвесторів, ну, не може бути мови. Тобто, з моменту створення нашої громади ми дуже хотіли також дуже багато проєктів втілити в життя. Але в минулому році це не було настільки актуально, поза минулому році, коли люди зверталися з населених пунктів і казали, що нас немає води. Дійсно, люди дзвонили, поможіть, нас немає води. І ми всі ці проєкти, які ми планували, трохи відсунули їх в сторону. І в минулому році, і позаминулому році ми в себе в громаді також забезпечили десь відсотків 60-70 людей питною водою.
Так само ми бачили, в мене на тренінгу нещодавно були, не буду казати, з якої громади, з які представники, навели такий приклад, що в школі є всі комунікації, тобто всі зручності, але немає каналізації, немає води підведеної. Тобто, і насправді це з їх слів коштує лише там 135-140 тисяч. І насправді, ну, дуже образливо, тому що діти це, ну, це пріоритет. І це незначні кошти. І це чому важливо. Громада не може знайти і не може вкласти гроші в це питання. І тому ми зараз досліджуємо це питання, для того, щоб допомогти. Це насправді важливе питання, але час у нас вже вичерпано. Я вам дуже дякую, що ви завітали. Нагадую, що про те, як громади розвиваються і як вони навчаються заробляти гроші. Ми говорили сьогодні у темі дня із головою Нарковецької ОТГ Любов'ю Гулою і радником з питань регіонального розвитку Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Катериною Савчук. Усім дякую за увагу. Побачимось уже невдовзі. Всім найкращого.